Орденами за мужність нагородили посмертно 15 нацгвардійців. Почесні нагороди військове командування вручило родинам полеглих героїв. Матеріали з Харкова Світлани Шекера. Пані Вікторія показує фото свого загиблого сина Дмитра. Йому не завжди 43. Усміхнений, спортивний. Випускник залізничного університету, працював, виховував доньок. Коли почалася війна, ні хвилини не вагався. Пішов добровольцем. Він пішов 25 лютого 22-го року. На другий день війни він пішов, дуже був мотивований. Добровольцем, да, захищати в Нацгвардію. Він став на захист батьківщини, на захист своєї родини, друзів. У вересні 2022-го під час контрнаступу отримав тяжке поранення. Він у складі спеціального загону ТОР розчищав 6 вересня 22-го року. Шлях до Балаклії, боровся за життя, але не зміг. В нього були рани несумісні з життям. З рук військових Вікторія отримує орден для сина, як і інші родини, які зібралися в залі. Не так би хотілося, звісно, щоб він отримав. Ну, вже нічого не зробив. Син пані Валентини загинув під Кремінною. Водителі, знаєте, ну він возив туди, ну на нулю був. По 2-3 суток там було. Як на нулю, він не дзвонить. Все буде добре, він завжди нам так казав. Все буде добре, мав. Рідним важко говорити про тих, хто вже не повернеться. Рік тому, 7 лютого, його не буде як рік. Загинув в боях під Кремінною. Не був професійним військовим, не проходив ніде службу до цього. Мобілізований. Він був справжнім. Він був занадто порядочним для цього життя. Прослужив у лавах 2,5 місяці. В нього залишилася дружина, донька. Таких людей мало, як він. Знаєте, в нього ступінь порядочності зашкалював. Тому так трапилося. Нагороду полеглого Ілії Івано-Чохелі отримує дідусь. Вони з дружиною самі ростили онука. З 2021-го Ілія Вано служив за контрактом у Нацгвардії. І під Києвом сражався 2 місяці. Потім перебросили в Харків. В Харкові він освобождав Харків. Потім має медаль за освобождення. Бой був, то спасав ранених і на протитанкову міну. Вони вивозили ранених. 4-5 чоловіка все погибли. Дві контузії. Одна в Балаклії, вторая на Гористі, Зміївської у нього була. Він навіть по цій частині ніде не звертався. Не хотів нічого, я своїх не брошу. І сказав, що буде воювати до кінця. Хотів освобождати Крим. Ордени отримали родини 15 загиблих військовослужбовців. Вони загинули в різний час. Хтось за звільнення Куп'янська, хтось за звільнення Ізюму, хтось загинув в Кришівці, в Донецькій області біля Бахмуту. І указом президента вони всі отримали нагороди за мужність 3-го ступеня посмертно. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».